Доброго здоров'я! Ми знову на політичній кухні АТВ. Партнер нашої програми – меблі «Фокс», «Аспиво» і «Акватрейд». Сьогодні в гостях АТВ нашої політичної кухні заступник голови облдержадміністрації Іван Боршуш. Раді вас вітати. Боршуш Іван Семенович – заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Народився 14 січня 1975 року в селі Великий Раковець Закарпатської області. Закінчив Сумський державний педагогічний інститут імені Макаренка. З 99 по 2002 – головний спеціаліст відділу організаційно-кадрової роботи та контролю Сумського міськвиконкому. З 2002 по 2005 – директор Сумського обласного центру соціальних служб для молоді. З 2005 по 2006 – заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Сумської міської ради. З 2007 по 2010 – помічник консультант народного депутата України. З 2014 року – заступник голови Сумської обласної державної адміністрації. Іван Семенович, що будемо готувати? Будемо готувати кроля в сметані. Кроля в сметані. Цікаве блюдо, такого у нас ще не було. Ну, серйозний такий вибір. Ну як для чоловіка, це або шеф-кухар, або дружина добре готує. Насправді, це таке не дуже важке блюдо, але досить смачне. Зараз ми переконаємося. Як думаю, воно? Так. Починаємо. З так. Чого починаємо, Іван Семенович? Починаємо з кроля. З кроля. Ну, хріль у нас є. Ми його вже порубали, так, все підпорубали. Ага. Помили, він помитий. Угу. От, ми далі. Ще не ловив вчора ще? Ще вчора ні. Сьогодні. Так, що нам з ним робити? Зараз беремо сіль і перець. І перетираємо кожний шматок. Давайте я буду сіллю, а ви потім перцем. Так само. Давайте. Будь ласка. А я буду... А ви спостерігаєте, щоб... Дощечки отут розкладати. Можливо, там цибульку почистити, Іван Семенович? Це з часом, обов'язково. Так, я почну робити. Будь ласка. Будь ласка. Все, щоб якась справа була. Так, вас взагалі побачити на кухні можна? Чи це... Ну, раніше більше, зараз трохи менше. Немає але часу. Інколи буває. Угу. І це м'ясо, напевно. Обов'язково. Так? Угу. Розумію. А вегетаріанська кухня, Іван Семенович? По телевізору. По телевізору, зрозумів. На жаль, хоч і піст зараз, але. А зараз що, піст? Ну, вже цілий день сьогодні. Сьогодні? Так. Ну, у нас таких же постів не дотримуються, а на Закарпатті, звідки ви родом, там більш дотримуються постів, там, так? Там так. А до церкви ходив? Звичайно, там по-іншому не можна. А це було якось добровільно чи ні? Абсолютно, там традиції такі. Там хто не ходить, як зараз кажуть, хто не скаче, той москаль. А там хто не ходить, той сепаратист. Сепаратист. Іван Семенович. А от як школярі, викладачі відносились до того, що діти ходять в церкву? Абсолютно нормально. Більше того, я навчався в радянські часи, коли начебто забороняли там, я ж на Пасху, Я ж за це й запитую. Були дружини з числа, от мій хрещений батько, він заступник директора школи, він нас повинен був ловити там і наказувати, і так далі. Нас попереджали завжди. Вони просто нас не бачили, скажімо так. Вони відверталися, тобто діти ходили нормально. Ну, зараз, слово Боже, вже навпаки, в школі як окремий предмет, і ну, нормальна абсолютно річ. До речі, досить серйозна виховна функція в цьому є. А як так сталося, що словами російських засобів масової інформації справжній бандерівець Іван Боршуш, бо з Західної України, бо там всі бандерівці, ну, приїхав на Сумщину? Да, дійсно, до москалів. Цілком випадково, бо була тоді велика сила реклами, це був 92-й рік. Так. І нам сильно порекламували на Закарпатті Сумський державний пединститут. Ого. Як заклад, де гіперпотужна база, наукова і спортивна в тому числі. Я тоді ще трохи займався спортом, ну, вирішив спробувати себе. І вийшло. Так сталося. І так тут і залишилося. Угу. Сподобалась Сумщина? Ну, звичайно, вона вже рідна. Я ж на Сумщині 22 роки проти... Уже більше, ніж на Закарпатті, так? Да? Вже більша частина тут життя. Тому коріння пустив, будемо вважати тут. Іван Семенович, в 27 років очолив відділ управління, як я його називаю, по боротьбі з молоддю. По боротьбі з молодежі. Як так сталося? Хто зробив протеже? Це Прищербані було. Слово протеже для людини, котра на Сумщині одна, якось, мабуть, не... Так я і запитую.
Та ніхто. Як так сталося? Власне, заступник голови був такий Микола Олександрович Соколов. Зробив пропозицію, від якої, ну, якось не вдалося відмовитись. Ну, почав працювати. До речі, на той час був наймолодшим в Україні. Але спрацювали. Та, мабуть, і на сьогоднішній день. І я знаю, управління на той час, коли очолив його, зайняло перші місця, займало по всій Україні. Так, була така ситуація. Команда підігралася нормально, вдала, слава Богу. Тому був результат. І, думаю, так і треба працювати. Ну, за освітою ви вчитель української. І магістр державного управління. І магістр... А як так сталося, що вчитель української пішов у політику? Ну, я йшов не в політику, а в місцеве самоврядування. Угу. Насправді я починав із телерадіокомпанії «Відікон». Так, я пам'ятаю. Потім міський голова на той час Олександр Андронов запропонував працювати його прес-секретарем, ну, а потім оргвідділ, інформаційно-аналітичний відділ. Пішло. Ну, а потім обласна адміністрація, ну і так далі. Кстати, в борьбе гордості з голодом всі призи достаються желудку. Михайло Мамчич. Потрібна сковорідка. Да. Є. І починаємо обжарку цього продукту. Ззаді там Настя. Ага, тобто ми його не тушимо, не варимо, а перший, зразу... Перший етап – це ми її накалюємо максимально. Цікаво. Так, дивимося тут. Максимально. Що ми туди повинні? Олійка. Олійка. Покриваємо дно. Угу. Оксанич, поки що попрошу вас з морквою розібратися. Така олійка? Все так, з задоволенням. Морковки скільки, Іван Семенович? Всі. Всі? Зайво не буде. Це ж багато. Слухайте, я переглядала вашу біографію, там 2010-2014, якщо не помиляюсь, там тимчасово не працює. А чим займалися цей період? Ну, зрозуміло, що ви вдома не сиділи. Насправді займався написанням дисертації. Угу. В цьому році, якщо Бог дасть, вийдемо на фінішну пряму. І яка ось тема? Проблема автономії місцевого самоврядування в контексті співпраці з місцевими органами виконавчої влади. Знову ж таки, місцеве самоврядування. Так. Ні, так. Там просто контраст самоврядування і виконавча влада. Тобто міський голова і голова адміністрації. Ну вам зараз є щось чим порівнювати. Ну, і там були, так. І тепер тут. Але ну, сьогодні навпаки це на часі, бо на часі зміни до Конституції. І, власне, якраз тема тим і цікава, що є що порівняти і є що порекомендувати. Ви стали заступником губернатора у доволі складний період. Чи не страшно вам було таку відповідальність на себе брати? Ну, комусь же треба це робити. Плюс це непоганий досвід. Це справді, це чесно. І не боязно, що це може тривати 3 місяці, півроку, а може і ще менше? Ну, хто ж це повинен робити? 3 місяці, рік, один. Нічого страшного. Іван Семенович, я знаю, що хрещений батько ваш в політиці Луценко. Я б так сказав. Ну, хоч, ну, в принципі. Можна так сказати. Да. Ви з ним спілкуєтесь і сьогодні? Ну, сьогодні спілкувався також по телефону. А про що ви з ним спілкуєтесь? Він вам допомагає якось? Він мені радить в деяких питаннях. Є? За родом діяльності я також курую діяльність правоохоронних органів. І, власне, його досвід тут є неоціненним. Це факт. І я, власне, дорожу його досвідом, його порадами. А буває, що сперечаєтесь? Однозначно. Ми не сперечаємося, я б сказав, що... Ви стоїте свою якусь позицію. Я наполягаю на своїй точці зору, інколи в мене це виходить, але, ну, в принципі там досвід довіряю. Побільше. Звичайно. Угу. Особливо в таких питаннях політичних або питаннях силовиків, то, звичайно, він має більше досвіду. А от ви вірите в те, що у нас, в нашій державі щось може змінитись? Я в цьому не сумніваюся, іначе я б не йшов працювати туди. От я вже перший раз такий. Ага. Тепер наше. Можливо, отак давайте зробимо. І воно не буде тоді приставати. Це вже як досвідчений такий кухар. Я вже можу з вами сперечатися. Кухар, як досвідчений кухар. Нам потрібно до золотистого кольору дойти. На сході йде війна. Я, чесно кажучи, я от не знаю, як держава, як президент будуть виходити з цієї ситуації, як ми всі будемо виходити з цієї ситуації. От ви, як державний службовець, може ви щось більше трохи знаєте? Ну, може не все я маю право говорити, але насправді позиція єдина. З ворогом потрібно воювати. Це однозначно. І сьогодні головна наша мета – це підтримка батальйону.
Жаль, що так хлопці молоді, власне, туди поїхали. Але така наша доля, власне, всі ми для того народжені мужчини, щоб захищати вітчизну. Тому будемо захищати всіми силами і засобами, які у нас зараз наявні. Іван Семенович, а от ви для себе розподіляєте якось, скажімо так, керівництво Росії і російський народ? Однозначно. Більше того, буквально позавчора я мав нагоду, ми приймали ікону Божої Матері у Миропіллі. Це був традиційний хрестний хрест. Так, традиційний хрестний хрест. Скажімо так, досвід був шокований, коли ми стояли по одну сторону кордону, росіяни по іншу, як нам кричали росіяни, махали, що тримайтеся, слава Україні, ми з вами. От, а з нашого боку просили моліться за нас, віряни, і це було настільки зворушливо, тобто жодного сумніву. Більше того, ми були на боці Російської Федерації, там 5-7 хвилин, і у нас просили вибачення чиновники, скажімо так, ну, місцевого рівня, так? Вибачте, ми все розуміємо, але це не ми, це наше керівництво. Тому мир буде однозначно, і знаєте, я вчора зробив для себе висновок, що без релігії ми ладу не наведемо. Тобто, якщо церква, як вона показала позавчора, от, те, що вона зробила, це насправді це подвиг. А приходити до влади, одна справа, коли ви приходите у місцеве самоврядування, бо якось показали себе так на той момент, а зараз ви прийшли до влади, бо перемогла Революція Гідності. І ви змогли стати заступником, ну, в даному випадку, заступником губернатора. Це, взагалі, ця ситуація, Євромайдан і Революція, вона, що вона в вас змінила? Чи зробила вона вас, можливо, іншою людиною? Однозначно. Ми ж кажемо про Революцію Гідності. І, знаєте, насправді дуже важко після того, що було в Києві, щось зробити погано. Насправді це урок, як потрібно поступати. І взагалі Україна зараз, у мене багато знайомих там є за кордоном і подорожують, як вони приїжджають. Ну, скажімо, відпочивала група наших студентів з прапором України. Вони приїхали, їх задарили подарунками, їх переселили в кращі номери. Ну, просто через те, що вони українці, вони тримаються. І це, знаєте, гордість приймає за те, що нас приймають як суверенну націю. Після цього, знаєте, говорити про якісь банальні речі просто соромно. Тому однозначно так, але це велика відповідальність. Ви працюєте у адміністрації і питати вас про те, як ви оцінюєте там перші кроки президента, про... чи ще щось. Чи роботу губернатора. Так, це зрозуміло, що це якось, ну, можливо, навіть некоректно, а цікаво, просто є такі моменти, що ви дивитесь на те, що відбувається в Києві, і думаєте, ну, хлопці, ну не те ви робите, ну трошки не туди, що ж ви, куди ж ви? Ми маємо можливість дискутувати через, ну, скажімо так, через політичну призму. Тобто я маю ряд друзів і представників Кабінету міністрів, і радше народних депутатів, з котрим, безумовно, ми ділимося враженнями і приймаємо відповідні рішення. Тобто зараз, по великому рахунку, без погодження з народними депутатами, особливо нашими сумськими, якихось серйозних рішень ми не приймаємо. Знаю, що не один раз були на Майдані. Про Майдан зараз говорять різні. Але ми не будемо говорити про нього. Я хотів би вже говорити про постмайдан. От те, що на сьогоднішній день все-таки люди там знаходяться. Ваша думка? Ну, по-перше, мають повне моральне право, бо, власне, вже, це вже другий Майдан. І я ще раз повторюсь, людей є великі сподівання. Вони мають право сумніватися у тому, що влада щира чи не щира. Вотум довіри є, і він дуже високий. Але вже були контролювати, постійно однозначно контроль потрібний, і тому я, напевно, підтримую той момент, що до проведення позачергових чи чергових виборів у Верховну Раду Майдан повинен бути як символ народної мудрості, сили і звитяги. Ну, одна з основних вимог Майдану досі не виконана – це люстрація, так? І як ви вважаєте, чи достатньо буде в Україні сили, аби провести люстрацію на всіх рівнях? Чи вона вже не потрібна? Люстрація потрібна однозначно, тут немає жодних сумнівів. Єдине, що, знаєте, є питання, в який спосіб її проводити. Кажучи мовою загарбника, а судді хто? Тобто, хто повинен проводити? Це дуже серйозне питання, і тут швидкість недоречна. Варто не поспішати. Більше того, ну, немає достатньої законодавчої бази. І зараз, ну, дійсно треба напрацювати нормальну механізми базу. Однозначно. Ну і без цього, ну, однозначно, що Україна не буде розвиватися.
У нас зараз приходять до якоїсь компанії, підприємства, кажуть, люстрація, і пиши заяву. І під люстрацію тепер чешемо всі. Ну, я ще раз повторюсь, знаєте, є великі очікування, в чому відмінність державного управління, скажімо, від бізнес-структур. Тут питання часу дуже умовне. От якщо ви звернете увагу, що програми приймаються на 5, 10, 15 років, бо взагалі механізм державного управління, він достатньо потужний і великий. І щоб щось зрушити, змінити, от, реформувати, треба час. Змінити одну систему, перевести там ще дві і так далі. Тобто це час і ресурси. І так швидко, за місяць, два-три, ну, нереально. Це просто треба набиратися терпіння і розуміти, що хочеш зміну держави, мусиш чекати. Іван Семенович, Михайло Саакашвілі, перебуваючи в програмі Шустера, сказав, що всі реформи, які вдались, він зробив за 100 днів, за 3 місяці, перші 3 місяці. І говорить, ті реформи, які ми відклали на потім, ну, можливо, потім зробимо, ми до них вже не дійшли. От як ви вважаєте, пройшло 2 неділі після того, як у нас новий президент? Ну, поки що нічого не вийшло. Я розумію, що ви державний службовець, але ми ж все-таки на кухні, нас ніхто не чує. І ніхто не бачить. Що, знаєте, слова когось із великих, що великі справи потребують великої енергії. І казати про те, що нічого не зроблено, я б так не брався. Насправді, врешті почався наступ. От це дуже важливо. Тобто сьогодні йде війна в країні, і говорити про системні реформи, на жаль, не доводиться. От. Але те, що президент сильний і в своїй промові він заявив, що Україна буде єдина, що місцеві вибори мусять пройти в тих проблемних регіонах, це достатньо потужний сигнал. Насправді, я повторюся про те, що йдуть перемовини, серйозні перемовини і з великим бізнесом, і з міжнародним співтовариством. І, ну, я думаю, результат буде. А не буде так, що ми, як завжди, спишемо на повінь, на пожежу, ну, а тут на війну. Для цього є Майдан. Я думаю, що такого слова, до речі, донедавна не було в світі, не існувало. Сьогодні всі розуміють Майдан як засіб контролю над владою. І саме в цьому я бачу силу і бачу в цьому перспективу нашого народу. Ну, ви мене вибачте, я був недавно в Києві, і я відвідував Хрещатик. Якось я все розумію, але не подобається мені такий Майдан. Такий, вибачте мене за слово, таке якесь є правильне російське слово – помойка. Війна духами не пахне. Помойка в центрі Києва. Можливо, його потрібно привести до якоїсь, ну, не знаю, культурної. Ну так ж, так ж. Тут я з вами погоджуся, але повірте, що ті люди, котрі помирали, або ті, хто отримав рани, мають право на свій вибір сьогодні. Ну, те, що зміни йдуть, однозначно. Вже купу сміття вивезли, і він зменшується. Але те, що Майдан – це символ, і він мусить залишатися – це факт. Ні, ну це ж теж якось так, сміттєзвалище, оце, що… Ну, я з вами не згоден. Не таке воно там вже сміттєзвалище. До речі, наступний етап – ми перекладаємо зразу цибулю. Ага. О, де цибулька у нас? Так, наступний ряд моркви. Ага. І так двічі буде. Слухайте, ну, ладно, президент 2 тижні, а голова облдержадміністрації 100 днів. І на своїй прес-конференції, виступаючи перед журналістами, Володимир Шульга сказав, що головний його здобуток – це мир і спокій на Сумщині за ці 100 днів. Але ж все ж таки ми стикнулися з такими явищами, які до цього були нам невідомі, як зникнення Сергія Лихмана, наприклад, побиття Положія, автівки Баса і Адаменко. Тобто, ну щось таке не Слов'янськ, звісно, але якось так невесело. Ну, знаєте, насправді є компетенція голови адміністрації, є компетенція правоохоронних органів. Це зрозуміло. Казати, що саме але якось вплинути. Однозначно це погано. І а ви як куратор, що там робиться? Ну, скажу те, що можу сказати. Да, те, що можна. Триває слідство, але справа Положія має серйозну перспективу. Вже сьогодні ведуться слідчі дії, вже визначені, ну, скажімо,
декілька осіб причетних, так? Ну це ймовірно, бо слідство триває. От, стосовно інших іде слідство, але з двохи. Ще раз повторюся, що ситуація нелегка однозначно, тому... Але це не є виною або тільки губернатора. Так, він мусить контролювати ситуацію. І ну, мушу вам доповісти, що мінімум двічі на тиждень проводяться наради з силовиками. Доповідають щодня, контролюють ці питання. Особисто на контролі у прем'єр-міністра, скажімо, справа Сергія Лихмана. От, народні депутати від удара приїжджали сюди, був керівник штабу інший. Тому робота ведеться, не можна сказати, що ну, така ситуація, розумієте, державна, але не може не впливати на ситуацію в області. Кстати, при крупных неприятностях я отказываю себе во всем, кроме еды и питья. Оскар Уайльд. Это называется розмарин. Так, це ми розмарин додаємо. Щедро посипаємо. Ага. Можна не жаліти. Але що занадто, то не здраво. О, оце правильно. Ще солити, перчити треба? Ні, це вже. Боже, Сан Санчик віртуозно. А? Мама ні. Руки помиєш, мама? Да, це віртуозно дуже. Це буде не морковка, а просто витвір мистецтва. Та я ж про це. Я ж сам себе боюсь, ти знаєш? Ви ж теж, вас теж викрадали, але, на щастя, це якось швидко закінчилося, завершилося. До речі, тоді ви, якщо я не помиляюся, телефонували Юрію брату Луценка, так? І якось вирішилася ця ситуація. Справді, ми тоді проводили опозиційний якийсь захід, і так було викрадення. Єдине, що мені поталанило, у мене було три телефонних апарати, один з них був у цьому внутрішньому кармані, і його не побачили. Люди в формі без, ну тоді виявилося, що це начебто військовослужбовці з військової частини. Їх було дві машини, 10 осіб. Ну, трохи чи не спротив, але з об'єктивних причин я не зміг утриматися, тобто мене трохи побили, запихнули машину, вивозили. Була невеличка щілина, я бачив, що є будинки, потім вже небо, тобто десь за місто. Ну, звичайно, скористався дзвінком, іншого виходу не було. І хвилин за 20. Машина різко розвернулася, мене до Сум довезли, і трохи побутали, як годиться, і взялися. А після цього не було думки? Все, хай йому грець, не хочу. Навпаки. Так просто не зламати Івана Борка, це зрозуміло. Як чоловіку зразу стає треба все зробити ворогам. Після цього були мої звернення до прокуратури області, були спроби класифікувати мою справу, бо... Тоді мене звинуватили там у різних речах, що вони возили до наркодиспансеру, там, в міліцію і так далі. Насправді мені вдалося доказати зворотні, бо є журнали реєстрації, ні там, ні в міліції, ні в наркодиспансері мене захистово не було. Після цього я звернувся в прокуратуру. Прокуратура з відомих сьогодні причин не надала мені відповідь. От, і відповідно я не встиг вчасно подати до суду, бо не отримав відповідь прокурора. Тим не менше, прокуратура доказала, що ну, звинувачення, котрі були від міліції, були брехливими. Тобто морально якесь я отримав задоволення. Як Іван Семенович Борщ відпочиває? Ох, є декілька варіантів. Як правило, ми виїжджаємо до наших друзів у райони. От. Полюбляю риболовить. Ну, а так, в принципі, подорожі любимо в сім'ї. Як правило, на Закарпатті, коли є можливість. Порідним там містам, так? Там класно, там. Ну, тобто, втрата Криму для вас не втрата, тому що ваша відпустка на Закарпатті. У нас не втрата, але є речі принципові. Я думаю, що Крим буде повернутий за будь-яку ціну. Я якраз за це хотів поговорити. Ви думаєте, що нам вдасться повернути Крим? Я думаю, що Крим сам попроситься з часом. Знаєте, до речі, є такий анекдот в тему, як спіймав сепаратист зайця, приносить додому, дає дружині, каже, дружина, давай його зваримо. Вона каже, та не можемо, українці ж воду відключили. Давай в духовці запечемо, та не можемо, українці світло відключили. Ну то давай його засмалимо тоді і так звімо, та газ же відключили. Ну, бере, викидає зайця в вікно, той перекотився. Слава Україні! Я думаю, що... Такими методами, як Росія з нами, треба з ними адекватно воювати, і все буде нормально. Ви ж розумієте,
знаєте, що вони, може, і захочуть повернутися, але хто ж їх почує? Там же ж така хто система. Їм хто їм дозволить? Хто їм дозволить вийти на той мітинг? Там же ж більше трьох не збиратися. Це, як кажуть, не такий хтось страшний, як його малюють. Я думаю, що Путін, власне, через свої амбіції втратить контроль взагалі всій. А ми оцим вже можемо полити? Це в кінці, звичайно, ви вгадали. Це, але ви пам'ятаєте, коли був той переломний момент, коли ви зрозуміли, ну все, ми перемогли? Я пам'ятаю, коли була велика така депресія. 19-20 число. І, ну, скажімо, це розстрілів масових. Так, я був тоді на Майдані, і як зараз пам'ятаю, знаєте, було соромно, бо це масова втеча мужчин, там в амуніції, в шлемах там, і так далі. То вони біжать, а жінки, причому такі самодостатні, от вони беруть, б'ють бруківку і передають наперед. І, ну, так сталося, що ми з Олександром Лисенком несли бензин, тепер вже можна говорити, для коктейлів. Страшно не те слово. Ще коли повідомляєш, що на даху працюють снайпери, от, ну і Саня, колишній військовий, каже, головне, хай у ноги, головне, щоб каністри не потрапили. От, і ми несемо ці каністри, тебе збивають з ніг. І пам'ятаю, як жінка нас за ноги бере, що спасибо вам, мужчини, от ви такі, там, в такій хутряній шубі, там все, ну, тут нормальні, жінки тримаються, а хлопці біжать. От, було соромно і якось, ну і страшно, але ми йшли, бо, ну, жінки сказали, несемо ті каністри. І, ну, правда, така зараз ситуація, згадуєш, і, ну, такого не можна забути. Ну, і після того, як згарище, тобто, ну, такі моменти чорні. Ну, а перемога, напевно, вже десь... Коли тікав Янукович? Чи раніше? Коли втік. Коли тоді якесь було відчуття. Але тоді взагалі було якесь таке неправильне відчуття бажання помсти. Треба було себе стримувати і розумно поступали на Майдані, що... Хотілося це громити? Ні. Хотілося... Власне, з регіоналами, але нас дуже добре, як би сказати, налаштували, що вони люди і вони, власне, були в тих ситуаціях. Та, в принципі, треба віддати належне і тим регіоналам, котрі виступили і, ну, якби визнали свою помилку, помилку свого лідера. Кстати, все на світі приїдається, крім їди. Аркадій Давидович. Це, власне, ще? Ні, нормально. Угу, давай. Так, і тепер... Це приправа, до речі, з Закарпаття. Називається вегета. Угорська. Це там вона росте? Ні, це суміш різних трав, екологічно чистих. Там фасується. Там вона фасується, так. Ну, я щось таке вегета помню. Це ще з радянських часів. Кубік і кнур. Ні, ну, Іван Семенович. Це не воно, це не ота трава, ні? Це абсолютно чисте, ні. Ми таким не користуємося. Зараз я понюхаю. Однозначно, будь ласка. Я все на ньому приймаю. Зараз я понюхаю. Ага. Цікаво. Так, це якісь... ми закриваємо. Так. Дуже і тепер чекаємо хвилин 15, поки закипить. Ага. Ріжемо як? Щоб так. Зручно було їсти? Щоб зручно було їсти, так. Да. Mm. Чи щоб красиво? Ребята, як поріжете, так з'їмо. Так. Огірочки? Да. Давайте огірочки. Пан Семенович, розкажіть про вашу родину. Хто голова? Хто заступник голови? Так сталося, що у нас демократія в сім'ї, тому... Головою обрали мене. О, демократія, тому головою обрали мене. Все зрозуміло. Але всі побутові питання у нас вирішує заступник голови. Так і правду кажуть, що чоловік – це голова, а жінка – це шия. 100%. І куди заступник поверне, туди голова й дивиться, йде. Абсолютно згоден. Більше того, мене це влаштовує. Спасибі Богу, її також. Так. Насправді, і часу немає, та й... І бажання особливо. І бажання особливо, так. Якщо в неї це краще виходить, то для чого щось змінювати? У нас все демократично на конкурсній основі. Все серйозно. Іван Семенович, восени вибори будуть? Я б сказав, ваш прогноз? Напевно, взимку. Взимку? Якщо дивитися за часовими моментами, то... Ну, думаю, що взимку. За відкритими списками чи як? Тут є запитання до мажоритарників, чи вони зможуть себе переступити. Угу. Чи можуть... Воно ж не хочеться. Чи зможуть жертвувати власними амбіціями. Для українців це досить боляче. Як часто Іван Семенович грає на гітарі? Ми хотіли сьогодні запропонувати, але все-таки якось на кухні. Як Олександр Семенович приходить в гості, так і... Не буде відкривати таємниці. Так. А сам частенько? Ну, раніше було частіше, зараз, правда, часу трошки немає, але з
Сподіваюся, що колись буде час і для цього. Ансамблем збираєтесь? Останнім часом, на жаль, також не виходить, хоча... Іван Семенович, справа в тому, що, будучи студентом, у них була там ансамбль вокально-інструментальний. Так, і ви що там робили? Соліст? Було колись. Так, да. Так що, Іван Семенович, я знаю, що ви не пропадете. Ми все-таки відправляєте. Без державної служби. Ми все-таки вирішили направити кудись. Ви це робите професійно, я знаю просто. Пробацька життя. Хочеться, щоб воно не проходило і щоб все-таки у нас найближчим часом було більше привидів таких для дійсно веселих пісень, а не тільки гімн. Знаєте, зараз, на жаль, така ситуація в державі, що... Я за це і говорю, що... Ми, до речі, зараз відміняємо всі такі заходи такого розважального характеру. Це сприймається нормально і громадою, та і, власне, адміністраціями. Ну, от Сурм у нас не буде Конституції, наприклад. Знаєте. Перше за скільки років за початкування. Правда в тому, що оркестр, наскільки мені відомо, ви ж також військовий, тому... Так, да. Це військові оркестри. Ой. Ну, все нормально. Можна відправлятися. Давайте. Та й вже їсти можна. Куди ви її забираєте? Куди, що? Тут ще будуть свої нюанси. Навершимось. Сюди. Так, доправили, тепер... Чекаємо. У нас є ще один спонсор, Іван Семенович. Ас пиво. Це безпосередньо наш продукт. Сумський. Живе пиво. Так. Да. Тому я пропоную, поки ми чекаємо. Салат у вас получився чудово. У нас. У нас. Давайте, там, де менше, там. За нашу перемогу. Як Штірлі. Якщо пиво не сумское, значить пиво никакое. Давайте за перемогу. Щоб Сурми заграли. Так. Да. Так, ставимо сюди, так? Да? І буде кролик по-закарпатськи. Чи так. По-сумськи, Іван Зарович? Я думаю, по-українськи. О, клас. Так, зараз нам потрібен маргарин. І перцю, перцю, перцю. Це вже справа характеру. Щоб ніхто не їв. Так, для початку ми беремо такий шматочок маргарина, десь четверту частинку. Угу. Так. А чого маргарин? Він дає колір і запах. Ага. Ну і криль взагалі він такий не дуже жирний, маргарин йому допоможе трохи. Зрозуміло. От так і два. Так. Це ми все занурюємо. Зараз дві секундочки і його не стане. Так, це я забираю? Так, ми забираємо. Угу. Ну і, власне, сметана. Поки ви так, а я ще попрацюю з салатиком. От, помішаю його. Баночку. Угу. Угу. Як кажуть, кашу масла не відпортиш. Точно. Пам'ятаєте, Сан Саныч, як Олександр Миколаївич Лисенко додавав сметанку до борща? Угу. Да, там був молочний суп. Я пам'ятаю. Він так не пожалів. Угу. Так половина, половина сметани, половина борщу. Ще але смачно. Ось десь отак воно буде. Угу. Зараз заключний акорд. 15 ага. Хвилин. Назад у шафу. Пробуємо. Пробуємо. Запахи йшли і що потрібно. Та-да-да-дам! Та-да-да-дам! Красиво! І запах. Угу. Криль в сметані. Від Івана Боржиша. Так, ну, пробуємо. Давайте, бо терпіти. Насипай, наливай. Оп.
Тобто насипай. Так, Сан Саныч. Я буду потребувати Хочко. Вашої допомоги. Я страхую. Раз. Цибульки з морковичкою. Є. Так, що у нас тут ще красиво. І я дивлюсь, як голодний вовк. Так, ступив. Зараз ми щось. Так, Сан Саныч, а ви подивилися, ага, і все. О! Я сам в шокі. Дякую. Така... Просто нічого, Іван Семенович, ми віримо вам. Ну, давайте. Все, можна вже? Вже можна? Давайте, ви, Іван Семенович. Стартуємо? Так, да. Стартуємо. Все, я їм. Ну, кажіть. Добре. Кажіть, пробуйте, чому? Іван Семенович. Те, що ви хотіли. Справжній український. Прекрасно. Справжній український. Кріль. Кріль чи кроль? Кріль. Точно? Точно. Дивись нас, дивиться ви у свободу. Рінасех. Йогурком. Клас. Ви сьогодні були разом з нами на політичній кухні ATV. Партнер нашої програми Меблі Фокс, партнер показу Аспиво та Аква Трейд. Сьогодні гість політичної кухні ATV Іван Боршов, заступник голови Сумської обласної держадміністрації. І готував нам прекрасного кроля в сметані. Смачного. Смачного. Смачного.